Тим часом на миколаївських кладовищах почастішали випадки вандалізму. Зруйновані пам'ятники, розграбовані могили та вкрадені огорожі додають проблем працівникам цвинтарів. Чи можливо ефективно із цим боротись? Далі у нашому відеоматеріалі. Найзначніших руйнувань зазнають поховання на Миколаївському некрополі. Щороку тут розкопують сотні могил. Адже це кладовище було засновано ще у 1804 році. Тут знайшли свій останній притулок політичні діячі, адмірали, священники, діячі культури та відомі суднобудівники. Одне із таких поховань працівники краєзнавчого музею намагалися вберегти. Декілька разів відновлювали 4-метрову мармурову фігуру ангела. Окалечились, ну подняли, ребята, задались целью, подняли. Когда я увидела фамилию, с одной стороны радость, с другой стороны расстройство. Пойди найди человека, Иванов Иван Иванович. Но выручила надпись «Потомственный почетный гражданин». И плюс символика замечательно, с другой стороны. Символика или таможни, или банка. Завідуюча кладовищами міста Миколаєва Катерина Поспєлова зазначає, що наразі у її відомстві зареєстровано 13 цвинтарів. Постійно слідкувати за ними просто немає можливості, адже за кожним закріплений лише один працівник. Що ж стосується безпосередньо Миколаївського некрополя, поховані тут люди мали при собі дорогоцінні прикраси, коштовності, моноклі, парцигари та інші недешеві особисті речі. Все це має історичну цінність, не кажучи вже про величезну кількість металевого лому, яку звідси постійно крадуть. На якомусь етапі пам'ятники були металічні. Потом они стали они до этого были мраморными, после этого стали гранитными. Но металлические памятники представляли особый интерес, так же, как и эмалированные градки и портреты. Поэтому на этом кладбище вытаскивали. Захистити могили від вандалів на даному етапі складно, адже для забезпечення цілодобової охорони потрібні гроші. Хоча цілком імовірне відшкодування збитків за зруйнований пам'ятник чи вкрадену огорожу. Для цього необхідно лише внести поховання до книги реєстру намогильних споруд, яка є при кожному цвинтарі. Денис Іванов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.